Ну, така от джинва 404 з кабіною наявності. Даний трактор на 40 кінських сил. 4 передачі вперед, одна назад, так само понижених. 4 плюс 1 ходозменшувач. Такі от гідроциліндри стоять з примусовою гідравликою. Дві пари гідровиходів. Так от вона виглядає. З 4-циліндровим двигуном. Два гідронасоси. Так вона виглядає в кабіні. Панель приладів звичайна. Магнітола. Клімат-контроль. Такий от апаратик наявності.